Oh!
Thank you.
Лизиться ми жа,
Quella
Ейзенштейн вдома? Ні, пані, його ще немає. Звідки ці квіти? Які квіти? Ах, ці квіти! Це мої квіти! Як твої? Так, пані, мої. Ці квіти мій весільний дарунок. Справа в тім, що сьогодні весілля однієї моєї родичі. Я б хотіла попросити вас відпустити мене сьогодні на весь вечір. Ти ж завжди говорила, що всі твої родичі мешкають десь в селі. Здається, крім твоєї бабусі, яка мешкає в місті. Так, пані, абсолютна правда. От якраз сьогодні весілля моєї бабусі. Срібне. Так, зачекай. Вона ж померла. Так, пані. Баронеса фон Грейфенштадт? Та це просто неподобство! Я плачу цій нахабній мадам Жоржет удвічі більше, щоб бути ні на кого не схожою! Оця жаба вкрала чужий фасон! Та ще й в кого? У жінки, яка, говорять, вітається одними віями! Досить! Негайно йди до мадам Жоржет і скажи, що я більше мішити не буду! Хенріх! Ми не маркіз!
Свято. Тепер свято української опери 18 березня.